Мешканці вулиці Зелена, що в Мукачеві, нарікають на стан дорожнього покриття, а точніше на його відсутність. Кажуть, дорогу тут не ремонтували вже десятиліттями. Пані Ганна мешкає на вулиці Зелена вже 35 років. Каже, за цей час питання щодо ремонту дороги не втрачає актуальності ні на мить, адже тут роками нічого не робили. 35 років – проблема цієї вулиці. Моїй доці було 2 роки, перший раз прийшов сюди грейдер, і то не сунув вулицю, Бог знає як, просто чуть-чуть пройшовся і все. І вулиця далі стоїть. Далі що ми робимо? Беремо своїми силами, підсипаємо, то все провалюється. Дітей в школу водити? Дивіться, яка вулиця, дивіться, що робиться. Це 35 років за моєю життя, що я тут живу. Коли та як ремонтуватимуть дорогу, жінка не знає. Каже, теперішнім станом покриття вона просто шокована. Це ж тепер прийшла осінь, прийде зима. Дивіться, дитину я веду до школи. Бачите, які вулиці? Не можна пройти. А вечором ідеш з дитиною, дитина приходить в грязі от такий. Та коли це вже цю вулицю будуть робити? Я навіть без поняття. Я просто вже шокірована. Про ремонт цієї вулиці мешканці чують тільки обіцянки. І от такі обіцянки. В нас у бюджеті гроші закладені. Вулицю Зелену умовно можна поділити на дві частини. Зараз ми стоїмо якраз на другій половині і, як бачимо, ситуація з дорожнім покриттям тут не краща. Тут так само стан покриття бажає кращого. Фотосвітлини цього відрізка дороги неодноразово публікували в соціальних мережах. Мукачево туристичне. Запрошую всіх відпочивати на Росвигівському термальному озері. І сміх, і гріх. Час іде, а питання ремонту дороги так і стоїть на місці. Варто сподіватися, що найближчим часом ця вулиця за багато років все ж таки буде зроблена.